У Росії знову атакували нафтобазу в Пролетарської Ростовської області, яку не можуть загасити шосту добу. Пожежники працювали, попи фотографувались на фоні палаючої нафтобази, але вона і далі горить. Щоб цей процес не зупинявся, близько п'ятої ранку на нафтобазу прилетів ще один дрон. Також зазначають, що вогонь же дістався до цистерн з гасом. В перші дні пожежі працівники і рятувальники казали: якщо загоряться ці цистерни, то нафтобазу вже ніщо не врятує.

Да там там за нам кто там был, блядь. Это керосин, слышь, походу. Да, да, да. А, вот он и керосин походу жахнул. Я да, слышал, на туре тепло, прямо аж. Да, да, тепло, пошло. Как, как будто печка в машине прогрелась. Сейчас Алексей Иванович приедет, ощущения свои расскажет. Ты снимаешь? Да? Я снимаю. Я снимаю. Ну, не сначала. Да. Слышь, так оно он выскочило в этот. Все, выскочил. Вообще по всей запретила. территории. Да, жара. Да, Че, машину угоняем или? Они А там убрали оттуда машину? там сейчас сгорели, ин пожалуйста сейчас